Свято наближається, а відтак на маленьких буковинців чекає чимало сюрпризів. Передноворічну атмосферу вже відчули дітки з Хотинщини. Детальніше розкажемо, як Олега. Ось ці дітки в очікуванні дива. Вони щиро вірять у здійснення своїх мрій. Маленька Люда вперше побувала на ляльковій виставі. Їй настільки сподобалось, що в майбутньому захотіла теж грати в театрі. Я хотіла теж виступати. Мені лисиця сподобалось. Вистава дуже цікава і хороша. Місцевий будинок культури вщент заповнений малечею. Тут учні початкових та середніх класів навчальних закладів Хотина, а також вихованці загальноосвітньої спеціальної школи-інтернату номер 1. Всього ж понад 500 дітей поринули у новорічну казку разом з акторами Чернівецького лялькового театру. Мені сподобалось те, що артисти хочуть, щоб маленьким діткам і нам було дуже весело, і їм це вдалося. Щоб було побільше цих заходів, тому що щоб дітям було весело в Хотині, щоб вони не сумували, а раділи більше. А ще діти набавились з акторами від душі, розповідали віршики, співали, танцювали та активно брали участь у різноманітних конкурсах. Виходили дітки із зали задоволені та з морем позитивних вражень. Ну, вони мені веселі, маленьким дітям подобається. Класне свято. Мені дуже воно подобається. Сподобалася вистава там, де діти виступали. Там був мій однокласник і моя однокласниця. Організатори свята зазначають, у такому форматі відзначають новорічні свята вперше. Традиційно у нас відбувалося обично, що ми закуповували солодощі і відвідували інтернат. І була запропонована така ідея, адже ми, відверто кажучи, бачимо, що іменно на Миколая приїжджає багато спонсорів до дітей і, скажімо, не то, що задарюють, але в ці дні відбувається трошки в ізобілії цих цукерок. І ми вирішили за ті самі кошти запросити кукольний театр і запросити не тільки діток з інтернатів, А тим часом малеча вже знає, що побажає на Новий рік. Щоб була радість у цьому світі, щоб не закінчилася нарешті війна. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».